зачекати. Адже першопрохідця сезону вже кілька хвилин не хочуть відпускати школу. Тут скромний школяр Симон безвідмовно тішить та розважає усіх присутніх. Очень был стеснителем, очень всех боялся, очень не выходил, брал книжку «Гарри Поттер» и читал. И Бог очень хотел быть волшебником. Мрійливий послідовник Гаррі Поттера боїться одного, аби зараз не з'ясувалося, що у п'ятому сезоні судді втратили здатність вірити у дива. Hello. Hello. Давайте знакомиться. Я Симон. Сьогодні нам буду вас здивовувати, напевно. Ну що ж, дуже хочеться. Напевно, ми здивуємося ж таки і вас в ролі асистентки. Да? Да. Ти мені довіряєш такі речі? Да. А як я щось наплутаю? Тоді я тебе запрошую. Я вас попечу. Добре. Здравствуйте. Як вас звати? Мене звати Саймон, мені 15 років. І сьогодні я перейшов на шоу «Україна має талант», щоб вас усіх здивувати. Скажи, де ти вчився цим всім штукам? Сам. Сам? Да. Как-то YouTube, телевізор, більше, література? Більш, да, да. Більш, більш, так, да. Да, да, я понял. Ну давай, Саймон, Симон, дивуй. І так, ми поїхали, да? У мене є конверт номер один, він порожній у нас. І конверт номер два, він запакований і усередині щось є. Сподіваюся, що це щось цікаве. Я зараз хочу, щоб ви, Ігорю, вийшли на сцену, якщо можна. Пока. Я сподіваюся, не за порожнім конвертом я йду. І так, Ігорю, у мене є колода карт. Так. Звичайна. Да. Всі карти абсолютно різні, так? Абсолютно різні. Я зараз хочу, щоб ви зупинили мене у любий момент, добре? Сказали стоп. Якщо можна, добре? Давайте. Стоп! Ну, швидше ж треба. Давайте. Стоп! Швидше. С... Ну, трохи не вийшло. Давайте ще раз. Стоп. Ви на ній розпишетесь. Не дивлячись, свій так. Автори. Так, свій. Але не дивіться ні в якому Это випадку на карту. Ігор. І поставимо ми на карті ось такий ось смайлик, да? Да. Карту ми кладемо сюди. І запаковуємо. І конверт номер один я віддаю вам. І конверт номер два. І у кінці мого виступу ми побачимо, що з цього вийде. Добре? Дякую за вашу увагу. І так, зараз я попрошу вийти свою асистентку. Я гадаю, що ви її всі знаєте. Це Оксана Марченко. Тримай, а ти будеш моїм асистентом, Жека. І так, знову колода карт, так? Да? Угу. Всі карти різні, так? Карти угу. І карти, так? Да? Угу. І так, оберіть любу карту. Оберіть. Можна, щоб всі її бачили, це не важливо. Одразу я вас хочу попередити. Можна навіть і мені показати. А. Двойка Христова, так? Да? Угу. І ще ваш автограф, будь ласка. По всій карті, прямо так гарненько. Ми цю двойку, да, візьмемо, зімнемо у такий маленький комочок. І можна так в зуби трошки. Асистентка, давай, працюйте. З'їсти? Ні, отак, краса. Добре. 15 років. А зараз ще у мене є карта. У мене є карта двойка червова, так? Я буду розписувати своїм автографом.
і смайлик, так? І... Двойку червову. Ми складаємо такий дожилася маленький комочок, так? А зараз найцікавіше. Спочатку розкажи, що буде. Нічого страшного. Мене можуть вигнати з дому, ти молодіше і неповнолітній. Оце вже ж викатують з дому. І тепер... Що? Нічого за цим момент не відбулося. В смислі? В смислі чогось незвичайного. Я щось не побачила? Ми також не побачили, Оксана, ти не одна. Ви, напевно, нічого не побачили, але якщо ви відкриєте свою карту, відкриваєте її, то там карта з моїм автографом. А у мене карта з вашим автографом вже. А я, як дурень, залишився своїм автографом в першому конверті. Це вам так, як ви... Дякую, Сімон. Я можу йти? Ні, ви ще не йдіть. Фух, Боже. Ви скільки разів бачили ілюзіоністів на вашому проєкті? Бачила. Бачила? А які вони вам сюрпризи дарували? Пляшка коньяка була, я пам'ятаю. А, ми пам'ятаємо, так. Я просто подарувала її Кондратюку. А ось такі сюрпризи ви бачили? Дякую всім. Стоп! Що значить дякую? А я тут сижу з двома конвертами. Це все спеціально. Боже, Манюнечка, яка Манюня. Він такий бідолашненький, він сьогодні... Він голодний, треба погодувати. А? Годували? Зараз ви відкриваєте конверт під номером 1. Там, де мій автограф. Зараз подивимося, що там вимило. Що там за карта? Всім скажіть у голос. Сімка пік. Сімка пік. Чудово, ваші аплодисменти. А зараз ви будь ласка... З моїм автографом. А зараз ви, будь ласка, відкрийте конверт під номером 2 і прочитайте, що там написано. Так, а це план-схема. Лист. Привіт. На кастингу ви виберете карту 7 пік. З уваженням, Саймон. А ось тепер точно дякую. Ну, малий, ти смішний. Дякую. Я тобі хочу сказати, що ти мене реально трошечки здивував, тому що я слідкував за тобою уважно. І я не зрозумів, як у Оксани у роті виявилася інша карта. Повернись нормально до людей, по-людськи. Влад, ти помітив? Я дивився на Оксану, якось відволікся від фокусів. На жульєн пущу, блін. Як я буду працювати сьогодні? Ти совість маєш якусь совість? Блін. Ну, до рейтингів. Значить, давайте оцінювати хлопця. Я думаю, що він не безнадійний, Влад. Скажи, у тебе фокуси тільки з Оксани є? У мене дуже багато фокусів ще є. Ну, они все с Оксаной или есть? Нет. Нет. Жаль. Можно и с Оксаной. А ты мне начинаешь нравиться. Спасибо большое. Какая-то харизмочка пока еще. Но в тебе есть. Давай-ка я скажу тебе. Нет, не тебе. Вам с Оксаной скажу, да. Спасибо большое. Я тебе зараз пущу на цей... На голубці. Ми все пропустили, що там? Слава, ти куди киваєш? Ну, парень понравился, парень класний.
Да. Спасибо большое. А я скажу, як? Так. Дякую. Тебе три так. Сімон, я нас поздравляю. Дякую. Ти молодець. Дякую. Твій голуб, правда, тут уже відзначився поза тим, але... Інформація не на камеру, так. Це гарний знак. Добре, дякую вам. Дякую. До побачення. Ну, я поки не понял, что случилось. Ну, все, так сказать, у повному алюрі і повному ажурі. А у хулі до підкорення...